На тематичній виставці митці представили портрети та автопортрети запорізьких художників, створені за останні 80 років. Самі ж розповідають, майже кожен із них має власний автопортрет. Кожен художник, так сказати, робив автопортрети свої. Різні є. От, якщо взяти так статистику всіх художників, і кожен старався. От. У мене, от це, у мене живописний автопортрет. Ну, у меня есть еще дома, у меня есть еще где-то 4-5 автопортретов есть, написанные углем, пастелью. Самі співробітники музею діляться, за 50 років діяльності закладу стикалися із безлічю складнощів. Однак їм вдалося здійснити величезну роботу. Із нульового фонду зібрати близько 18 тисяч експонатів. Більшість із них – доробки саме запорізьких митців. И самым главным было для нас собирать и показывать работы наших запорожских авторов. Вот не случайно и сейчас мы сделали выставку именно запорожских художников, чтобы родной город, как говорится, знал о том, что у нас есть художники, что у нас есть искусство, достойное внимания. Колекція – це живий організм і дуже сильно залежить від людей, які її збирали. В даному випадку ми представляємо виставку, яка називається «Художники Запоріжжя». Ми намагалися зібрати як можна більше. Вони, наші запорізькі художники, які тут жили, творили, творили нашу історію, робили наше життя гарним, які були непересічними особистостями. Художники і музейники сподіваються, що надалі їх чекатимуть ще масштабніші ювілеї. Вірять, що нарешті зможуть зробити постійну експозицію, адже через реконструкцію будівлі поки що це неможливо. А ще митці обіцяють і надалі активно поповнювати художній фонд закладу. Анастасія Федоренко, Артем Тімченко, телеканал Z.